Мішаний хор церкви Святого Костянтина Михаїла Української греко-католицької церкви Аксіос, місто Коломия. Керівник, заслужений регент Української греко-католицької церкви Володимир Кенюк. Микола Леонтович, обробка української народної пісні «Як не женився, то й не журився». Андрій Кушнєвенко, обробка української народної пісні «Місяць ясний, місяць шинку». Микола Леонтович, обробка української народної пісні «Із загори сніжок летить». Микола Леонтович, релігійний кант «Ой зійшла зоря». Соліст Остап Параболюк. Микола Леонтович, обробка української народної пісні «Щедрик». Thank you.
Thank you.
Запрошуємо мішаний хор церкви Святого Костянтина Михаїла «Аксіос», керівник Володимир Канюк.